До символічної збірної чемпіонату Північної Македонії потрапив виходець черкаського футболу. До переліку кращих потрапив драбівчанин Євген Новак. Про це інформує сайт «Черкаський спорт». Чемпіонат Північної Македонії був спочатку призупинений, опісля достроково завершений через епідемію коронавірусу. На рахунку Євгена Новака 21 поєдинок за тамтешню столичну команду та один гол. Нагадаю, Євген п'ятий сезон поспіль виступає за Вардар Скопіє. Драбівчанин двічі ставав чемпіоном Північної Македонії у 2016 та 2017 роках, а два наступні сезони – срібним призером турніру.